Чого ви возмущаєтеся, не можу поняти. Ліна дуже часто приходить в виключення. Поки я доїхала звідси, вдома і телефона нема. Ти оформлена, і що це хоче? Зробили технічну несправність. Знімала побої. Люди мають боятись поліцейських. Долбень. Сімейна сварка. Саме з цього епізоду розпочалася цього разу наша нічна варта. Це ситуація, з якою стикаються патрульні поліцейські ледь не щодня. Жінка, тітка цієї громадянки, яка тут знаходиться. Вона тут, в неї знімає. Це її співмешканець, з яким вони тут певний час проживали. Він дуже часто приходить випивший. А це хто сказав так? І вона хоче, щоб він залишив дане приміщення. І хоче. Він тут не прописаний. Він тут вибирає. Мене є прописка всього. Тут ви прописані? Ні, не тут. Ну, то якщо власниця квартири, чекайте, хвилинку, додайте. Документи, будь ласка, мені розберіть. Дайте, я зніму спочатку. Ви то чуєш? Мене тут приїжджали, крусі, типу, самооборони всяка, так? Вона зараз передягається, ніби військові. Ага. Закриває квартиру. Нічого я не вирішую. Ви будете тут? Ще є з квартири? Так. Ще є. Ви хочете, щоб він їх лишив тут? Так. У вас ключі в ключі в квартири. Що? Ключі в квартири, лишіть, будь ласка. А мені що, забирати як? Потім передати, якщо тут є ваші речі, викличте 102 і забирати. Разом з представниками поліції, з власницею квартири, зайдете, заберете свої речі. Іра, давай так, зразу. Поліцейський? Хорошо. Достаньте ключі. Ще. Ключів. Все. У дверях. У дверях мої ключі. А мої де? Ти виходив з квартири. То у вас що, синяк на вулиці? То він поставив? Так. Да. Коли? Позавчора. Знімали побої? Ні. Звідти зафіксуйте, може, в лікарню, щоб потім його притягнули відповідальності за це. За цей синяк, тому що це середні тілесні ушкодження. Чисто випадково, просто почули по рації, приїхали на місце, де була самооборона. Було, як я зрозумів, сімейне насильство, співмешканець вдарив, чи вже неодноразово вдарив свою співмешканку, бачив в неї синяк на все око ліве. Ось, була самооборона. Жінка вирішила писати заяву, тому її, якщо я правильно розумію, зараз відбирають в неї чи заяву, чи спілкуються з нею. А винуватця справи ми забрали в наркодиспансер і потім доставили сюди. В наркодиспансері чоловік надув 2,61 проміле, тобто доволі високий рівень алкогольного сп'яніння. Перше, я приїхали сюди заправити. Після того телефону більше не було. На чому ви приїхали? Що? На чому ви приїхали сюди заправити? А через. Хто за кермом? Мам. Я. Да, я не їхала за рулем. Ти ж видно по мені, так? Що я не їхала за рулем? Я ж не можу сказати, я не бачив, хто їхав. Запитую. Ну і що далі? Ви прийшли на заправку, так? Я стверджую, що телефон я оставляла тут. Іменно тут, на цьому місці? Да. Залишила телефон? Ні, може, ну, там чи на цій стороні, чи на тій, тому що я ще брала чай з собою. Це ви підійшли сюди, положили телефон, взяли чай і вийшли, так? Да? Так. Да. Через... Приїхала додому, це буквально хвилину, я знаю скільки. На чай? На ці... Гляну, в тебе це... Заїхали, я хотіла глянути, де мій телефон, передзвонила. Вже телефон мій був. Ні, три рази виклики йшли. Бо ми зразу думали, може, в машині. А потім перестали? А потім так.
І все вже. Ну це орієнтовно скільки часу пройшло? Ти вже приїхав додому, побачив, що було? Хвилин 20. Хвилин 20, так? Ну в час 20 скільки було? Час 20 було. А зараз гляну, коли... А час ви бачили цей телефон? Бо так, вашої... Ми... Я вийшла з Лелек, ми ще сфоткалися, сіла в машину. А хто обслуговував вас? Фоткались на ваш телефон? Так, на мій телефон фоткалися. В Лелеках, можете, я не знаю, там приїхати в Лелек і спитатися. Просто, чисто, не знаю як там. Він не міг ніде впасти, бо я його точно 100% брала з собою. Ви обслуговували? Ви бачите телефон? Ну, телефон, я не знаю, чи там телефон був, але шляш, яка дівчинка вдома. Зараз треба йти. Можна подивитися? Найкраще зараз, тут без розв'язку. Зараз. Можна подивитися? І телефон щось не йде? Ні, чого, навпроти, тут справді. Тобто тут ще є відео, тут срібні лелеки, є так само відеокамери. Зрозуміло. Камери, дивіться, вийшли з лелек. Фоткалися, сіли в машину, приїхали на заправку. Був телефон. Ну, тобто, поки я доїхала звідси додому, телефона нема. Просто він абонент, не абонент. Ви залишилися з дому. Ну, хай би був телефон 2 чи 3 тисячі, може б я би не звернулася. J7 я, ну, чесно. Другий телефон. Та не важливо, як я там випала, не випала, я хочу вернути свій телефон. Я розумію. Далі. Візьміть еспресо, будь ласка, ваше. Камери, ми ви мені скажіть, що, наскільки я вообще це реально? На даний момент я пропоную вам поїхати в відділ, написати заяву. Поспілкуватися з слідчим. Я хочу зразу. А чого зранку? Я хочу свій телефон, чесно. Я вам пропоную. Поспілкуйтесь з слідчим, поясніть всі обставини, про які це сталося. Цей телефон просто мій робочий, я не можу його отак просто. Ми розуміємо. У мене з цим телефоном все. Дивіться, є два варіанти. Ви можете сісти в наш автомобіль, поїхати з нами, або своїм автомобілем за нами. Так як камери нам сьогодні показати не можуть, це повне право. Але вони мені показали тільки те, що я була. А те, що після мене, і це конкретно що. Після вас ж не було телефону ніякого, не лежало взагалі нічого. Взагалі, коли йшли, нічого не було, ніякого телефону. Де я його могла ставити? Я звідки знаю, де його ставити. Ви ж пішли чи давайте так, їдемо зараз. А чого ви возмущаєтеся, я не можу поняти. Та чого я вам кажу просто як бомж, не що ви мені завтра ж камери подивимося, все буде видно. Їдемо з нами, напишемо заяву, поспілкуємося з слідчим. Давайте з нами, я вам після що літак. Чесно, що так. Ну давайте. Зробимо технічну несправність вашу. З лівого боку. Якщо можна, пішнорок собі би також запасали. Да. Давайте почнемо. Якщо можна, давайте пішнорок запасати. Рухаючись на вулицю Набережну, замітили вантажний автомобіль, який перевозив жом з цукрового заводу. Даний транспортний засіб забруднював проїзну частину і в нього був відсутній кусок номерного знака. Це було причиною зупинки. Під час перевірки документів вияснили, що в нього немає при собі посвідчення водія. На водія було складено протокол по частині 1 статті 139 за забруднення проїзної частини і частина 1 126, так як він не мав при собі посвідчення водія. Це хто, ти на команді?
ще тобі зробити, скажи. Ти оформив мене і що ти ще хочеш? Що ти ще хочеш? Поіздіватися, що ти злибишся там, стала світиш там. Долбень. Придурки. А не поліція, мене. Також в ході перевірки його було освідовано на алкотестер Драгер, який показав 1,96 проміли. І ще було складено адмінпротокол за частиною 130. Ну, до того, як стати поліцейським, я був приватним підприємцем. Я був на Майдані з багатьма людьми. Так склалось, що, напевно, Бог мене вберіг, я не попав в АТО. І просто коли одні хлопці захищали країну, ну, якби я хотів її міняти. От, і, в принципі, це один із варіантів, щоб її поміняти. Як ви думаєте, вам вдається це робити? Люди розуміють вас? Ну, поки да, так тяжко, бо ж якщо людина на підпитку і 10 раз одне то саме мотати і розказувати, і оставатися до кінця толерантним. Але, ну, в мене не було таких випадків, щоб я там зривався вже, капець, чи ще щось. Так, завжди так, холоднокровно якось. Ну, ніби так. Чи змінилося ваше ставлення до людей? Деякою мірою, напевно, що так. Я зрозумів, що дуже велика проблема – це проблема алкоголізму. Це капець, це 10 викликів, із 10 там замішаний алкоголь. Ну, насправді, алкоголь, не знаю, для мене зараз він такий. Навіть по святах не дуже його вже хочеться, бо я бачу це завжди з іншої сторони. Бачиш ці сім'ї, ну, цих дітей, яким би, мені здається, деяким, в деяких, деяким людям тратити треба не на алкоголь, а ну, дитину підлікувати. Так, ну, я не можу розказувати, це в кожного своя сім'я. Але, ну, ну, да, дійсно, є деякі такі речі, які не дивишся, що не дуже. Як думаєте, вам вдається вашою роботою щось змінювати в людях? Я думаю, що вдається. Ну, чесно, я не знаю. Ну, це зі сторони видно. Ну, дуже багато дякую. Насправді, людей, дуже багато людей вірять в цю реформу. Ну, поки такі люди, які дякують, поки такі люди, які вірять в ту реформу, ну, вони, певно, надихають таких патрульних, як ми. Бо тому що і багато людей, які зневажають, і вже запивають холодною водою, як то кажуть. І зневажають, і демотивують тих же патрульних поліцейських. Як ви думаєте, люди мають боятись поліцейських? Поважати поліцейських. Перше, ну, повага мала би бути, мені здається. Ну, би хотілося більше поваги, ну, на фоні того досвіду, який ви отримали. Особисто я получаю ту повагу, ну, достатньо, мені там не треба ні більше, ні менше, якби. Але до інших колег, мені здається, що трошки поваги має бути більше до людини в формі, до людини в мундирі, від пересічного громадянина. Забагато собі людей дозволяють. Оцим сервісом патрульної поліції, мені здається, що трошечки люди так розковуються, а опять же, ці, що на підпитку, то дозволяють собі забагато лишнього. Поки я тут, значить, я ще в це вірю. Значить, ще мені здається, ще не все якби втрачено, і ще можна щось змінити і міняємо з хлопцем. Ну, не так легко, як думали на перший погляд. І патрульний, якщо він, якщо бачу, що патрульний, чесний, налаштований на якусь роботу таку, цілісно спрямовано на користь держави, то може і мали би підтримувати. Ну, але це питання часу, просто це треба доказати. Ну, от у мене сьогодні був інцидент з бившим ментом, коли я, ну, попросив його поставити, він сказав, я бувший мент. Ви собі шукаєте роботу, то йдіть по під'їздах. Я кажу, дякую, бувший мент. І за таких бувших ментів, як ви, кажу, нам і приходиться зараз працювати як вкопаний, як ніколи. Ну, тому що був певний період запущений цими бившими ментами, ну, в кавичках, звичайно. Не то, що я щось маю проти них, бо там є дуже, стикаємося з тим же міськвідділом, дуже багато толкових, хороших людей. Ну, просто, певно, заставляли якісь обставини чи ще щось.
але є багато таких людей. Ну, то що тут. Чим виправдовує ваша заробітна плата той ризик, на який ви наражаєте? Я мав два рази більше, чесно. Я мав гроші дійсно великі. Я так деколи думаю, чому я сюди вліз, на що воно мені треба? Ну, це відповідальність, насправді. Оця зброя – відповідальність. Все, що я скажу – це відповідальність. Все, що я напишу – це відповідальність. І ця зарплата, ну, може, для когось вона велика, але якщо взяти для міста Луцька, для людини, яка створює сім'ю, яка має дітей, ну, це не є якісь гроші такі. Ну, я не буду жалуватися, тому що і багато людей і цих грошей не мають. Ну, насправді, дякувати, що має хоч такі гроші, але, ну, насправді, цих грошей далеко не вистачає. Лучани – хороші люди, і я вірю в те, що вони виправляться. І будуть старатися, і намагатися робити якусь, не знаю, частинку Європи, от, хоча б в межах Луцька. Будьте людьми свідомими, ну, якщо і випили, то краще собі тихесенько, спокійно, не порти настрій нікому, я не знаю. Зробіть зауваження, поправте одне одного, не обіжайтесь на ті ж зауваження, не приймайте їх близько до серця, просто холоднокровно оцінюйте і все. Будьте людьми